наша перемога є однозначна. Звільнення усієї окупованої території України. Вся територія має бути звільнена. Але цього ще мало. Україна як держава має зробити усе, щоб все, що відбулося і розпосилося 24 лютого 2022 року, ніколи в житті не повторилося. Це має бути відбудована така військова інституція, яка ніколи, ну принаймні не настільки, скільки будуть хотіти українці жити в мирі і спокій, ніколи дасть можливості росіянам повторити все. Тобто перемога – це для нас звільнена територія і потужні, надсучасні, мабуть, навіть великі збройні сили України, боєздатні, які не дадуть можливості Російській Федерації повторити те, що відбулося, і те, що відбувається зараз. Оце є тоді перемога.